Учнів звільнили від обов'язкового проходження державної підсумкової атестації. Натомість іспити можна скласти за бажанням. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада України. Підсумкові іспити вирішили скасувати, аби не наражати на небезпеку здоров'я учнів. Водночас зовнішнє незалежне оцінювання таки відбудеться. Перший іспит з математики проведуть вже 25 червня. Нагадаю, в Одеській області продовжують забезпечувати всім необхідним пункти тестування. Учасникам ЗНО обіцяють видавати маски, щонайменше 2 штуки на людину, а зустрічати випускників на пунктах тестування будуть у захисних костюмах.